За два роки у нас прогрес, тобто динаміка позитивна. Тобто в минулому році ми зросли з 112 до 96 місця. В цьому році ми покращили за різними оцінками на 4 позиції. Основне те, що я дивлюсь по звіту Світового банку, основне реальне реформа зроблена в реєстрації підприємств, яка вплинула безпосередньо на покращення рейтингу, і в реєстрації власності. І тут я хочу міністру юстиції особливі слова подяки. Щодо подальших законопроєктів, то прикро, що нам не вдалося отримати підтримку парламента, але ми з головою Верховної Ради мали розмову про те, щоб робити тематичні дні, і голова парламента повністю підтримує необхідність формування порядку денного за тематикою. І що нас потягнуло вниз, це те, про що я вже говорю протягом останнього року і звертаюсь до Національної комісії з регулювання енергетики і до Міністерства енергетики. Підключення до систем електропостачання. Як була монополія, так і залишилась. Як були найгірші підходи в підключеннях, так і є. Як не було закону і нових правил, так і немає. Тому я вкотре звертаюсь публічно до відомств, які відповідають за українську енергетику, внести відповідні акти і на кінець-то демонополізувати цей ринок і дати можливості суб'єктам підприємницької діяльності на прозорих і вільних умовах підключатися до мереж електропостачання. І дуже багато, звичайно, ще треба зробити в питанні правової реформи, захисту прав власності і вирішення питання неплатоспроможності юридичних осіб.